Сьома ранку в Україні. Це перші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 8 обстрілів українських позицій на Донбасі було минулої доби. Бойовики били по укріпленнях ООС із заборонених мінськими домовленостями мінометів. Також противник вів вогонь із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Минулося без втрат серед українських захисників. На Донецькому напрямку ворог із гранатометів та кулеметів гатив по захисниках Мар'їнки та Красногорівки. Армійці були змушені відкривати вогонь у відповідь. З передової Ігор Левинок. Околиця Авдіївки – сумнозвісна промка. Стрілянина тут уже буденність. Окупанти ведуть турбуючий вогонь з піхотної зброї. Гранатомети, міни, великокаліберні рушниці. Цей арсенал бойовики застосовують майже цілодобово. Нерідко постріляти в українських солдатів виповзають снайпери. Окопна війна, і супротивник поволі просувається вперед. Такі моменти, коли не дозволяють навіть дати відповідь на те, що ти працюєш, тобто бачиш, коли працюють, і вони просто викапують додаткові лінії оборони і все. Тим самим сіряк, той, який між нами, вони підкапуються все ближче і ближче до нас. До того ж, нерідко з ворожого боку солдати чують гуркіт важкої військової техніки, а її, згідно з домовленостями, тут взагалі не має бути. Активізувалася артилерія їхня. 82-й, 120-й прилітають тут часто. Ворожі позиції немов на долоні. Часто ворог провокує наших бійців на відкриття вогню. І тут бойовики застосовують ганебні методи. Висовуються, копають. Ну, ми докладуємо, відрабатувати не дозволяють, так як це може бути наш пліний. Тобто вони їх переодівають і заставляють копати. Так, щоб ми бачили. Сергій родом з Луганська. П'ятий рік захищає Україну від навали чужинців. А до того майже 20 років працював шахтарем. Обідно стало, пішов захищати свою родину. Сім'ю перевіз, да, тут, на цій стороні. Тепер за плечима в Сергія досвід запеклих боїв. Чоловік каже, побаченого та пережитого на фронті вистачить для книги. Том вийде чималенький. От тільки кінцівку своїх мемуарів солдат хоче написати в рідному Луганську. Адже певен, там вже зачекалися на Україну. Туди? Обов'язково. Обов'язково. І український флаг повішено над своїм домом. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Сьогодні Печерський суд продовжить розгляд справи про вбивство журналіста Павла Шеремета. Розглядатимуть заяву адвоката підозрюваного, ветерана АТО та музиканта Андрія Антоненка про відведення судді Віталія Писенця. У справі тривають судові засідання, на яких вирішують, чи продовжувати запобіжні заходи фігуранта. Вчора Печерський райсуд Києва залишив під вартою Юлію Кузьменко. Біля Печерського суду активісти, ветерани АТО, волонтери. Люди прийшли підтримати Юлію Кузьменко, Андрія Антоненка, Яну Дугарь та подружжя Хріщенків. Судовим конвеєром розглядали клопотання прокуратури подовжити їм запобіжні заходи. У самому суді не проштовхнутись. Юлії Кузьменко, лікарю-кардіологу та волонтерці, сторона обвинувачення просить подовжити строк арешту в СІЗО ще на 2 місяці. Досудове розслідування у кримінальному провадженні продовжено в належний спосіб заступником генерального прокурора до 4 місяців. В зв'язку з необхідністю проведення низки слідчих процесуальних дій. Від Дугар до Грищенків. Ланцюжок знайомств привів слідство до думки, що всі п'ятеро і є групою злочинців, пов'язаних із вбивством. Хоча вони і не були всі між собою знайомі у 2016-му, коли підірвали автівку з Шереметом. Вивчено оточення Юлії Кузьменко, встановлено, що вона підтримує тісні стосунки з Антоненком. Відповідно, слідством було проаналізовано відеозаписи з камер спостереження, де зафіксовані 2 особи, які закладали вибуховий пристрій автомобіль Павла Шеремета. І було зроблено припущення, що цими особами можуть бути Юлія Кузьменко. Зі свого боку, захист Юлії Кузьменко просить звернути увагу суду, що припущення – це і є фактично доказова база прокуратури. А основний доказ – експертизу ходи Кузьменко, що на переконання слідства доводить її винуватість, адвокат ставить під сумнів, посилаючись на відповіді Мін'юсту та низки дослідних інститутів. Листи відповіді від Донецького науково-дослідного інституту судових експертиз, Харківського інституту, а також Одеського інституту, які зазначають про те, що не існує
криміналістичного аналізу ходи, не існує методології, не існує фахівців і взагалі таке дослідження провести неможливо, тому що просто фактично не існує. Щодо відсутності в Україні таких методик щодо ідентифікації особи за ходою, я погоджуюся із захистом. З наведеними аргументами, дійсно, в Україні немає таких методик, відсутні такі методики, але такі методики розроблені провідними експертами за кордоном, і вони застосовуються. Юлія Кузьменко – мати неповнолітнього хлопчика. Запевняє, тікати з країни не збирається, готова здати закордонні паспорти. Тому захист просив змінити арешт на домашній нічний. Я точно знаю, що я не вбивця. Я хороша мати, хороший врач. Мені з цієї сторони погано не плоді, особливо в середній буде. Слишком много чого вложила, слишком много своїх мірів віддала. Однак аргументи захисту суд залишає без задоволення. Кузьменко під вартою до 3 квітня. Адвокати ж сподіваються на перемогу в черговому апеляційному процесі. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, телеканал «Інтер». 1600 нарядів поліції залучатимуть щодня під час негоди до патрулювання доріг. Про це заявив голова Національної поліції України Ігор Клименко. За прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра на всій території дощі з мокрим снігом, хуртовини, ожеледиця і сильний вітер. У центральних та східних областях оголосили штормове попередження. І через сильні снігопади без світла залишився Рахівський район Закарпаття. І хоча рух перевалами нині не обмежували, поліція радить водіям утриматися від поїздок без нагальної потреби. Натомість центральну частину області заливають дощі. Підтоплені вулиці, спортивні майданчики, подвір'я та городи у Хуцькому та Іршавському районах. Покращення погодних умов найближчими днями на Закарпатті синоптики не прогнозують. Також сьогодні циклон вируватиме у центральних регіонах. На посилений режим роботи перевели рятувальників та дорожників. Помаранчевий рівень небезпеки оголосили на Корсиці у Середземному морі. Усе через шторм РВ, що накрив північну частину острова. Швидкість вітру там сягає 100 км на годину і може зрости. Рятувальники застерігають містян від прогулянок узбережжям. Також тимчасово припинено рух міжміського транспорту. Кількість заражених коронавірусом у Китаї перевищила 24 490 людей померли. Такі оновлені дані Держкомітету КНР у справах охорони здоров'я. За їхньою інформацією, одужали 846 осіб. Нагадаю, жертва коронавірусу є й за межами материкового Китаю. Дві людини померли на Філіппінах і у Гонконзі. Нині країни, що завершують вивезення своїх громадян із Китаю, запроваджують 14-денний карантин для евакуйованих. США звинуватили Асада, Росію та Іран у ескалації конфлікту в Ідлібській зоні розмежування. Про це йдеться у заяві держсекретаря Майка Помпео. За його словами, напад асадівських військ на спостережні пости Туреччини – це серйозна ескалація. Нагадаю, напередодні сили Асада атакували турецькі підрозділи, які чергували у зоні розмежування в Ідлібі. Загинуло 5 турецьких військових і 3 цивільних. У відповідь Анкара ліквідувала 76 військовослужбовців сирійських урядових військ. Щонайменше один загиблий і півсотні травмованих у результаті масштабної аварії у Бельгії. У тунелі Беверен поблизу Антверпена зіткнулися 2 автобуси, вантажівка та легкова автівка. Її водій загинув на місці. Причини аварії поки що невідомі. Усіх постраждалих доправили до різних шпиталів. 4 людей у тяжкому стані. У Флоренції влаштували першу виставку взуття стародавнього Риму. Серед десятків експонатів – сандалії, черевики і чоботи, що були в моді кількасот років тому. Зокрема, тут можна побачити і туфлі, які носили Елізабет Тейлор у фільмі «Клеопатра» та Рассел Кроу у стрічці «Гладіатор». Організатори експозиції пояснюють, у Римській імперії за стилем черевиків можна було визначити соціальний статус і рівень заробітку власника. А подекуди взуття було і справжнім витвором мистецтва. Більше свіжої інформації підготуємо для вас на 8. Залишайтеся з «Інтером».